Новий авіамаршрут. З 9 грудня авіакомпанія Qatar Airways відкриває новий напрямок в Україну. З Одеси до міста Доха можна буде дістатися прямим рейсом. Довжина перельоту становить близько 5 годин. Польоти заплановані тричі на тиждень – у вівторок, четвер та суботу. Перевізник пропонує 12 місць у бізнес-класі та 120 в економ-класі. Квитки вже доступні на офіційному сайті компанії. Їх ціна стартує від 10 тисяч гривень. Перший виліт з Одеси запланований на 16:45, а рейс із Дохи – на 8:30. Також Qatar Airways збільшить загальну частоту польотів на маршруті до Києва – із 7 до 10 на тиждень. Зазначу, пасажирам з Одеси будуть доступні стикування загалом з 85 рейсами авіакомпанії в Азіатсько-Тихоокеанський регіон, на Близький Схід і Африку. До них входять Мальдіви, Сейшели, Занзібар, Сінгапур, Гонконг, Бангкок та Сідней.